дітки і тишина, все. Вчителі. Це Торчинський народний історико-краєзнавчий музей, який утворювався 52 роки тому на громадських засадах. Знаєте, що таке громадські засади? Ні. Тобто за ініціативою особистою, не на гроші державні збиралися тут експонати, а любителями історії цього краю. Ви теж любите історію цього краю? Так, звичайно. Так, тому що ви сини і дочки Волині, сини і дочки України. України. Дітки, ми відкриваємо свій музей цією вічною книгою. Ви чули про неї? Біблія, Євангелія. В ній записані закони розвитку людського суспільства, людства. Хто творець? Живий Бог. Він залишив ось тут показано. Поконвіку було слово, і слово Бога було, і Бог було слово. І створив Бог небо і землю, і все суще на ній за 7 днів. Сьогодні субота – це суботній день, коли Ісус Христос, створивши світ, відпочивав вже. Суботній день. Тут заповіді, а за Божі. Їх скільки? 10 заповідей. Їх важко виконувати? Ні. Не так важко, але потрібні зусилля. Дітки, ми ось тут на цьому стенді показуємо, що ми виростаємо християнами. Незалежно від того, яка конфесія, чи московського, чи київського патріархату. Але ми виростаємо християнами. Ми виростаємо людьми віруючими. Ми хочемо, так би мовити, чистого життя, сповідувати заповіді Божі. І другий стенд тут – виростаємо патріотами. Тобто ми виростаємо відданими Україні своїй, землі своїй, краю своєму. Ми хочемо наполегливо навчатися, здобути глибокі знання, щоб їх віддати, ці знання, це уміння, служінню українському народу, цій святій українській землі, святій своїй державі. А тут далі, так, будемо йти. Яка річ? То дивовижна річ нам у школі, коли я вчився, коли вчив інших, чомусь не говорили цього. Але земля жива, вона Богом творена, вона дивовижна, це дивовижне творіння. Тому що Бог дав закони руху і планетам, і землі, і життя людей на цій землі. Ви подивіться, діти, як жили найдревніші наші предки. Вони полювали на мамонтів, на інших тварин. От тут бивень мамонта. Бачите, діти, це все тут знайдено. Он жуби мамонта, кістки мамонта, кам'яні знаряддя, якими вони користувалися. Подивіться, скільки це кам'яних знарядь. Подивіться, скільки їх є, кам'яних знарядь. Ось ця людина намальована. Але відступили від витрини, тому, щоб інші бачили також. Бачите, тому що ви собою закриваєте. Гляньте, діти, які вони гарні, як вони витончено зроблені, яка висока майстерність тих далеких предків. Ви подивіться, як це робилося, оті відщепки, оті сокирки. Ви подивіться, ударом каменю об камінь. Діти, вони обробляли той камінь, а потім його шліфували десь об інший камінь. Дуже цікаво це. І тут у нас є і відбивачі, і оці нуклеуси, і оці вироби пластила, щоб наконечник. Як ви думаєте, чим його прикріпляли? А? Хто відповість? Зараз 12 отримає. Вони взяли або там зробили дірочку в конечнику, або взяли якусь вірьовочку і прив'язали. А вірьовочки не було? Не було. Ні, не цього. З цього, що на каштан, як... Ну, з цього, що можна з дерева було зробити, бути мотузку. А ну хто ще? А хто ще? Ну, включайте своє мислення, логічне. Хто ще? Ну, що? А хто ще? Шкіри тварин.
А ви знаєте, первісні люди знайшли не руками оцю річ, якою можна прикріпити, а спиною. А як спиною спліли мотузку, а з волосся спини спліли мотузку? Ні. Діти, притулилися до сосни. А на сосні що? А, це сік. А на сосні що? Що? Смола. Смола. Хто це сказав? Ти сказала. Молодчин. А там смола. Так. Притулилися і відірватися важко. Смола. От цією смолою, діти, і прикріплювали. Вона досить еластична. І коли стрілу кинути, так, луком кинути, то навіть якщо не вцілить у ту тварину чи в ту пташину, цей наконечник стрілочки не відпаде. Він буде. Бачите, як людина весь час шукала. Людина, діти, увага, дітки, ідіть сюди. Потім ми підемо. Ви подивіться, тут наконечники спиків, наконечники стрілочок, серпики, оці сокирки, діти. А ви чули про трипільську культуру? Так. Чули. І знаєте, напевно, коли вона діяла, коли вона була у розквіті? А? Правда? Напевно, 6-те, 5-те. Четверте століття ну, нашої. Ні, тисячоліття до нашої ери. Тисячоліття. Діти, аж ось тут Трипільська амфора. А тут подивіться, аж ось Трипільське поселення. Ви гляньте, діти, що роблять жінки? Вони на зернотерці розмилюють зерно. Так. А он чоловіки повертаються з полювання. У них уже є приручені тварини. І коні, і корови, і свині, і все. І от подивіться, діти, от відступіть трошки, от відступіться. Тут, подивіться, та ж сама зернотерка. Предки українців – сонцепоклонники. Сонцепоклонники, онніки, у них було багато Божжя. Так. І вони величали всім силам природи, клоняли. Дітки, от подивіться, увага, діти, тут знайдено на цій території, подивіться, оці стародавні монети. Монети. Це монета Філіпа ІІ, батька Олександра Македонського. Чули такого? Це і монети, це 360 рік до нашої ери, фінчиками. Чому? Тому що там дельфін. Знаєте, що таке дельфін? Так от, там зображений такий дельфін на цих монетах. І ці монети називалися дельфінчиками. А тут уже речі Київської Русі. Гляньте, які цікаві речі. Які і сокирки. Тут уже залізні речі. Тут уже бронзові речі. Тут ви подивіться браслетики, жіночі прикраси, тут хрестики, аж ось, язичницький папірець, серпики так, і берестяні грамки. Ви знаєте, що на берестяних листочках вони вчилися писати, і ми спробували виготовити ці берестяні грамоти. І у нас вийшло, тут ми даємо кілька таких берестяних листочків, на яких хлопчики і дівчатка, наприклад, переписувалися, листувалися між собою. Коли вчитель не дивиться, вони один одному записки писали, наприклад, «Люба, ти дурна, я тебе люблю», або щось таке. Ну, бачите, така записка, одна така записка тут лежить. Ну і Київська Русь, діти, тоді у час Київської Русі, процвітання Київської Русі, Торчин був заснований. Засновником Торчина був болгарин Іоанн Торчин. Ви подивіться, як він виглядав. Звідки він? Хто засновник? Іоанн Торчин. Це 1093 рік до
1093 рік уже нашої ери. Уже нашої ери. Звідки ж він, цей Іван Торчин? Хто він такий? Виявляється, він болгарин. Виявляється, він болгарин із болгарського племені торків, які мали свою державу на Волзі, у середній течії Волги. І вони воювали із Київською Руссю. І цей Іоанн попав у полон до київського князя Володимира Мономаха, вірно служив йому як воїн. А потім Володимир Мономах його подарував луцькому князю Давиду. І на старості літ цей Торчин, воїн, який керував кіннотою луцького князя, він попросився остаток днів своїх прожити в тиші і спокої ось тут, на цій території. І він став засновником цього містечка. На цьому острові Застріжжя. Тут він побудував перші замкові укріплення, свої будівлі. Він цілу ватагу воїнів з собою мав. У нього було двоє синів. Він був християнином. Тут була побудована перша церковка православна. Ми знаємо навіть ім'я першого священника. Він мав ім'я Варфоломій. Варфоломій. І ось ми хочемо такий пам'ятник побудувати. Такий пам'ятник побудувати першозасновником, тому що Варфоломій освячував цю територію. Освячував цю територію. Так що дуже цікава сторінка історії і цього краю, і містечка Торчин. Тут аж ось і монети того часу є, і залишки кольчуг. Ви встигнете Лена, там побувати. Йдіть сюди, дівчата, швиденько. Так, швиденько, ви ходите зараз тут свободу. Ви встигнете всюди там. Все подивитися, зараз буде час, да. Але уважно послухайте цю інформацію. Тому що місто Шеполь. Діти, ви не чули? Ви не чули на Волині такого міста, так же? Чули? Селом Шеполь. Так, це село колись було містом у 1098 році. Воно мало досить міцні укріплення. І коли татари в 1240-41 році прийшли сюди, то вони оточили його, а шепельці не здавалися. Звичайно, місто мало дерев'яні укріплення. Шепельці не здавалися. І татари підпалили його. Шепельці горіли, але не скорилися ворогам. Там, у цьому містечку, діти, півметровий шар попелу. Там залишки мечів, обручки тих людей, уламки зброї, згорілі черепи людські, обгорілі, і тварин також. Тобто дуже така дивовижна картина. Це була вже Волино-Галицьке князівство. Першим його князем і засновником був засновником Володимиро-Галицького князівства. Що татари тут робили, зображено на цьому малюнку? Ви подивіться, татарський хан, воїн татарський, обрубав голову, піднімає переміг. Пожарища страшні. Ось тут черепочки із тих місць, де татари понищили села. У нас є урочище Терен, і легенда говорить про те, що пастушок Володимир пастушим кийком убив сім татарів. Отак люди боронилися, захищаючи цю землю. Діти, тут князі і Любер, і Вітов, і Свидригайло, і інші князі. Це вже литовського часу, які з 1340 року обіймали ці землі. І тут Костянтин Іванович Острозький, який був великим гетьманом литовського князівства. Документи з того часу, митниці з того часу. А це Торчин, як він виглядав у 1540 році.
Тоді тут було побудовано замок. Ось оцей князь, біскуп Луцький, Георгій Пальчевський, побудував ці укріплення. Говориться, що він це своїм коштом церкву побудував. Так. І Торчин одержав. Дітки, ви знову пішли. Ми підійшли сюди. Після цього ми будемо, я спитаю вас, що ви тут почули, що ви знаєте, розкажете і оформлюєте? Так, такі закладники. Так. Ну і тут обкладинка Євангелії. Подивіться, яка вона звичайно дерев'яна. В час, коли радянська влада руйнувала церкви, ця Євангелія рукописна була викинута на вулицю, вона розкисла на дощі, і тільки залишилася обкладинка. Коли ми її почистили, виявилося, що вона позолочена. А тут, подивіться, інші книжки, стародруки, апостол 1654 року, Євангелія 1600 року, тобто рукописна книжка. Да. Це грибінець. А то що симучка? Чув. В 615 році, коли у Києві вигоріло половина міста, Поділ, вигоріло, а її будинок і школа згоріла, а її будинок лишився цілим, вона подарувала свій будинок для школи, для козачих дітей. Так, із тієї школи виросла Києво-Могилянська академія. І через те називають її Галську Головичівну, називають альма-матір'ю, тобто засновницею, першовідкривачкою цієї академії, Києво-Могилянської академії. А це її племінник, який у 1636 році у селі Білостоці заснував монастир і школу при монастирі. Подивіться. Ну, і скажете, а в Торчині чи була школа? Школа у Торчині була з 1582-83 року. Як ви думаєте? Я говорю, це козак. А? Ну, козак. А яке відношення він має до Волині? А? Як ви думаєте? Захищав Волині. Захищав? Звідки це ви знаєте? Так, і Остап і Андрій, це правда. Але діти, Микола Васильович Гоголь походить із Волині. Його далекий предок Іван Гоголь у 1405 році був владикою Володимир Волинським. Он яка річ. І Гоголі тут жили впродовж кількох століть. Он яка річ, діти. Тому Микола Васильович Гоголь писав оцю повість «Тарас Бульба» і водив Тараса в районі Дубна, в районі Почаєва, в районі Львова, тобто на цій території. Он яка річ. А я недавно цими днями послав у Полтаву зразок ксерокопію листа Гоголя на українській мові. Розумієте? Він у Парижі до свого друга приїхав, так, не застав його і залишив йому оцю записочку на українській мові. У нього почерк прекрасний, у нього українська мова чудова, у Гоголя, хоч його називають великим російським письменником. Він був українцем і, крім того, козацького роду. Он у чому річ, тому що його, один із його предків був гетьманом правобережної України. Діти, ну а ви, я вже вас питав, і ви знаєте про те, що Дмитро Іванович Вишневецький, діти, волинянин, це перший гетьман Запорізької Січі, першої Січі відомої в історії, діти. А Вишневецький походить із нашого села Несвічі, діти. І ці також гетьмани, і Кристоф Косинський, і Северин Наливайко у 1590-96 році пройшли волинськими просторами. Але гордістю Волинського краю, діти, є Ружинські, гетьмани Ружинські. Вони із села Ружин біля Ковеля, біля Торійська.
Це їх було аж 4. Тут ось татарська, татарський ятаган, кулі із козацьких пістолетів, і тут так. Діти, а ви знаєте, що сталося в 1648 році? Ні. Не тільки одна битва, а кілька битв. І біля Жовтих Вод, і біля Корсуня, і біля Полявець. Діти, тобто спалахнула велика українська національно-визвольна революція. І цікаво те, діти, що тоді було утворено аж 8 козацьких полків. Біля Луцька тоді зафіксовано було аж 20 тисяч покозачених міщан і селян, тобто лучан і людей із навколишніх сіл. Так, очолив ті сотні козацьків Михайло Піша і Федір Липка. І Федір Липка своєю сотнею охопив і цю територію Торчина, і Садів, і Воютин, аж до Ватина. А тут козацькі саблі, це уже з Берестечка. Ну, ви чули про Берестечку битву, так? 1651 рік, діти, це червень, липень, ця битва була. Інші речі, пам'ятні того часу. Це кольця. Це з того часу, просто, так, обручки. І різні речі з того часу. Діти, ну а Іван Мазепа, скажете, а чому тут Іван Мазепа? А Іван Мазепа, діти, у 1704-5 році, діти, із своїм військом був тут, біля Луцька, біля Дубна, біля Почаєва, тому що багатотисячне військо стояв. І він тоді прокладав стежки до Карла XII Союз укладав. А його племінник Войнаровський Андрій народився у Володимирі Волинському. Дуже цікава особа. Діти, і тут ми роздаємо картину. Подивіться, мати благословляє сина, щоб він пішов служити у козацьке військо. У козацьке військо. Це місце. Там. А ще як його називають? Покутне місто. Це, да. Або Червоний Вугол, так називають його. Тобто, і тут у нас у музеї є таке покутне місце. Це стародавні ікони. Їм по 200, по 300 років. Вони зібрані тут, на цій території. А тут різні речі. І коловротов, і грецькі оці, і маслопойні, і оцей посуд, якому по 300, по 400 років, і різні речі. Тобто і вишивка, і крайка. Да, можна попробувати. Так. Да. Дайте ще я попробую. Таке є, так? А дайте ще я попробую. Зараз розсипеться ще. Діти, дуже не треба сипати. Так, помаленьку можна. Ложка така. Звідки вони прийшли, ці монети? Купці принесли їх з Іспанії, Нідерландів, із Швеції, з Московщини, із Польщі, Німеччини, Угорщини, Чехії. Тобто Торчин був одним із ринкових містечок. І Луцьк також. Теж у Луцьку було 5-6 ярмарків на рік. І вони, і таких монет там теж можна назбирати. Так, дітки, а тут Йовтон Зелевич. Йовтон Зелевич – видатний іконописець. Видатний іконописець. Це його найкраща ікона. Художник Йовтон Зелевич. Так, ікона Спаса. Подивіться, який образ Ісуса Христа натхненний. Так. І тут інший. Він жив і працював у селі Білостоці. Діти, а тут Торчинський маніфест.
Торчинський маніфест, діти. Це документ, який закликав до повстання. Це було перед гроздя Коліївщини. Ну, а тут списки кріпаків. Діти, проходьте. Тут списки кріпаків. Подивіться, як писали в той час списки. Тут записи священника, хто народився, хто батьки, хто куми були. Тобто дуже цікава книжка із 1743 року. А тут єврейська сторінка. Ви знаєте, що є такий народ єврей? І в Торчині було їх кілька тисяч. Діти, це єврейська сторінка із Біблії Тора. Читається не з цього боку, а з цього боку читається. А такі звичайні. І книжки так. А це моделька, це єврейська, єврейський самосвічник. Їхні книжки також. І оці пам'ятні речі. У них тут було аж 6 єврейських шкіл, молитовний будинок, кілька молитовних будинків, синагоги. А тут знову 1812 рік. Знаєте, що було в 1812 році? А? Комендантка. На Полонівські війська прийшли сюди. Так. І вони Луцьк не захопили, а дійшли до Луцька. Бачите? А тут на цій території, де французи були, тут діяли партизанські загони. І один із партизанських загонів очолював Данило Обухов. І в ньому була торчинська міщанка Софія Чайка. Вона не загинула. Її нащадки досі живуть тут у Торчині. Тобто Чайок багато в Торчині. А ви знаєте? Чайка Савченко. А ви коли знаєте? Володимира Назарівна Чайка, вчителька. Багатьох є. Діти, подивіться, це роги вола. Роги вола. 198 сантиметрів. 198. Вам доводилося бачити соху? Ви знаєте, що таке соха? Трішки. Для обробітку ґрунту. Так от, подивіться, соха. Соха дерев'яна. Вона дуже давня. Рало. А це маслобойня. Так от. Тобто різні-різні речі. Подивіться, а тут солом'яники. Подивіться, скільки їх. Так. Ну, попробуй. Попробуй, що це таке. Ну, відступись трошки. Так. Подивіться, яке воно. Ну. А гарно плели. Заліза туди хтось з першокласних чи ні? Давайте я тут спала. Ти туди не вмістиш. А туди. Я туди вмістиш. Ні. Так, це дуже цікаво, подивіться, скільки тут всього цікаво.
вони всі зробили. Ви хочете готуватися? Хочете там готуватися? Ми нехай вже зробимо перерву. Нехай фотографуємо. Воля, прикольно. Круто. Зимової пори. Це якраз було у лютому, коли був ювілей Шевченка, ми надибали у лютому, зимою, якраз 9-10 лютого була тут страшенна заметіль, діти. А ми вирішили йти у село Городок із учнями. Я прийшов до школи, я думав, що ніхто не схоче. Мете страшенно, світу білого не видно. От. Думав, не прийде. Прийшли діти. То що, йдемо? Йдемо. А це 15 кілометрів. Так. Розумієте, що то таке? І от мені треба було вести ту групу. Чого ми йшли? Ми зловили легенду про те, що у селі Городку побував у 1846 році Тарас Григорович Шевченко. Що він був у письменника Крашевського. Оці речі належали тому Крашевському. Ну що, ми дійшли туди, питали людей. Одні говорять, був, інші говорять, а хто його знав? Тобто, точного підтвердження ми не знайшли. Зате ми знайшли оці меблі. Так. І точно, так. А вони зберігалися у клубі. І нам відразу віддали. Кажуть, а вони нам не потрібні, вони нам заважають. А це дзеркало, діти, було у церкві. Але з церкви нам не хотіли віддати це дзеркало. Сказали, що нема. Вони хотіли зберегти цю річ, щоб потім продати. От. Але оцей чоловік Хрещук, так, Андрій Петрович, каже, не обманюйте дітей, віддайте. А воно спинкою наверх стояло, тому що у церкві не можна дзеркало зберігати. Бачите, яка річ? От так добувалися експонати. А тут ви подивіться, а ось черевички оцієї громадянки, Ганни Іванівни Хрещук. Вона була кріпачкою того пана Крашевського. Училася в нього грамоти. І вона прожила 104 роки. І майже в наші дні, вона в 39-му році померла, от, принесла ту легенду, що був Тарас Шевченко там. Діти, ми даємо цього Крашевського, подивіться, стільки книжок тут, давні книжки. Так, то хата його, хата у Городку така. Вона тільки в 1944 році згоріла. А це письменниця, яка жила у Воютині. Вона написала кілька книжок, але антиурядового напрямку. І її судили на довічне ув'язнення.
Вона була в Сибірі. І оце якраз її скринь. Знаєте? Знаєте про те, що піддубного ніхто на земній кулі ніхто не поборов. Він український козак. Піддубний. Так. От така річ. Так от Піддубний боровся із Янковським і не міг побороти. Не міг побороти. Тобто нічия. Це єдиний борець на планеті, якого не поборов український велетень Піддубний. Розумієте, яка це велич і наш земля. А це Торчинська школа. А тут перша російська революція і перша світова війна. Подивіться, скільки зброї тут, скільки всього тут. Так. Перша світова війна. Перша, вона почалася в 1914 році. Так, тихенько, не пхайся, не пхайтеся. Діти, ви чули про школи січових стрільців? Я так. Чули. В 1916 році, діти, тут на Волині було більше 60 шкіл. Вони вперше були українськими. Вперше були українськими. В тому числі в Торчині, у Воютині, у Локачах, у кількох інших. Так. У березні 1917 року головою Центральної ради був видатний професор Грушевський. Михайло Сергій, бачите? Виявляється, ви знали. А це люди по першим президентам. А це діти воїни, які захищали Українську Республіку. І в ряди уроки Центральної Ради, і уроки Гетьманщини, і уроки директорії. 1920-1939 рік. Тут діяла просвіта. Діяла просвіта. Діти, знаєте, що таке просвіта? Це організації, українські організації, які займалися вивченням української історії, історії козацтва. Намагалися зберегти українську мову. Тому що Польща окупувала ці території, і поляки державною мовою зробили польську мову. Діти, так як дехто сьогодні намагається на Україні зробити державною мовою російську мову. Кожний окупант хоче, так як німці прийшли сюди, і вони запровадили тут німецьку мову. Так і в той час. Діти, а в 39-му році сюди прийшли радянські війська. Пакт Ріббентропа-Молотова був. Вони стали і з Гітлером домовилися, що вони переділять Європу і цю Західну Україну віддавали Радянському Союзу, а решту Польщі віддавали Німеччині. І ось тут ті люди, які в той час... Ви знаєте, радянське командування кидало оце солдатські маси, як живе гарматне м'ясо. Масою своєю захищали, затуляли землю тоді радянську. А на другий день війни, діти, ось тут, у Луцьку, в Луцькій в'язниці, НКВД-сти розстріляли до 4 тисяч людей. Подивіться, діти, скільки до 4 тисяч людей розстріляли. І тоді була спроба утворити українську державу. Степан Бандера і Стецько Ярослав пробували проголосити це 30 червня 1941 року. Але німці робили своє. А потім утворилася Українська повстанська армія. І ось тут отой Миронюк. У вас є Миронюк? Миронюк Микола. Так. Був учителем у Баянській школі. Він у бою проти фашистів загинув смертю героїв. І тут ось бійці УПА. Бійці УПА. Це зброя бійців УПА. Тут одяг бійця УПА. Так. Ну і тут
діти, хто робили фахівці? 10 000. Це, діти, дика річ. Важко уявити, в історії важко знайти подібну дикість. От. Розстрілювали тільки за те, що вони євреї. Стріляли їх, а? Я бачила кіно, ну, це воно, звісно, ну, то сказати, яр називається, коли да. Розстрілювали в яр. Так, так, так. Діти, а тут? Ага. Так, діти, і був у нас, була в нас історіографська битва, курська битва. Вам покажу таку річ. Ви зморені вже, так, і уваги немає. Так, подивіться, діти, ось тут кар, гібний до фашистського ладу. Тут було тисячі концтаборів радянських, було 12 гулагів. 12 табірних об'єднань. А це карта німецьких концтаборів. У одному з тих концтаборів я був 3 роки. У концтаборі Флосенбург. Так, страшна річ, діти. Фашисти хотіли зробити з нас рабів. Дехто говорить, якби німці перемогли, ми б жили зараз так, як Європа. Ні, дорогенькі люди, цього б не було. Фашисти хотіли зробити нас рабами. А Україну своєю великою фермою. Так. А тут рідні картки. Рідні картки. На одну людину давали 100-200-300 грамів. 100-200-300 грамів. А ось це, діти, із Польщі депортували людей. Тільки за те, що вони українці. Тобто, там ось Діти, в 47-му році на сході України був голод. І багато людей рятувалися. Багато людей рятувалися від голоду тут у нас у Західній Україні. Волиняни порятували від голоду. Так. Сотні тисяч людей від голодної смерті. Ми це називаємо монументом християнського милосердя. А тут вже наша школа. Наша школа, там є 48. Так, це сучасна. Наша школа. А тут дошки Пашани, ваше Пашани, відмінники 1960-1965. А тут Пашани вклалися по першу. А тут Пашани вклалися, він відомий, він керує оборотним Олександром Володимиром. А ось тут випускники нашої школи. Що ми кажемо?
Сідати.